Рідна наша Україна, вітаємо тебе з Днем Незалежності! Ми бажаємо тобі найперше миру та чистого неба, свободи та безмежного процвітання, єдності та незламності духу у відстоюванні своєї незалежності. Дорога наша Україна, будь завжди співочою, адже пісня – це душа народу. А народ – це і є Україна! Україна! Вітаємо! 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 Вітаємо!